Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності. Малювання вербові котики. Прийшла весна, принесла тепло. Небо сяє яскравою блакиттю, сонечко перегріває. Весело біжать струмочки. Після довгої зими прокидається природа. Співають пташки, розквітають квіти. Зацвітає верба. Верба – символ весни, родючості, радості та життя. Її шанували в нашій країні з давніх часів, а ще їх називають вербовими котиками. Дивлячись на них, на душі відразу стає тепло та легко. Верба – одне з найлюбленіших дерев у народі. Дітки, а давайте разом намалюємо гілочки верби. А для роботи малята нам потрібен аркуш паперу, затонований у мене, фарба вже сірого кольору зроблена і темно-коричневого, серветка і водичка, скляночці і пензлик. Беремо пензлик. Спочатку ми почнемо малювати з вами гілочки. Мочаємо у водичку. Набираємо фарбу коричневу і малюємо з вами гілочки. Ось отакі прямі лінії. Одна гілочка, друга гілочка і третю гілочку намалюємо. Ось так. Ведемо прямі лінії. Намалювали гілочки, помили гарно пензлик, бо змінюємо фарбу. І будемо малювати з вами котики сірою фарбою. Ось такі відбиточки ставимо, міцно притуляючи до гілочки, бо наші котики відростають від гілочки, ось так, як я. Ставимо і прибираємо, ставимо відбиточки нашої ворси пензлика. І так малюємо, дітки, на всіх гілочках. Ось, малята, я намалювала гілочку наших вербових котиків. Я вважаю, дітки, у вас теж вийдуть гарні отакі вербові гілочки. А я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей і чекаю ваші роботи.